Вже протягом 30 років Геннадій Гречко розпочинає свій робочий день з перевірки технічного стану автомобіля та справності драбини. Саме автодрабина закріплена за водієм, хоча кермувати доводиться будь-яким транспортом з автопарку пожежно-рятувальної частини. Місія водія, вона заключає привести лічний состав на пожежу без аварій. Ми приїхали і там від нас залежить все. Тому що хлопці йдуть в вогонь, а ми їм подаємо воду. Якщо у нас прекратиться відмова пожежної машини, і хлопці згорять, так на водія йде багато відповідальності. Геннадій прийшов працювати до 22-ї державно-пожежно-рятувальної частини, що в Очакові, коли йому було 22 роки. Каже, що з часом змінилась техніка, автомобілі, прийшли працювати нові люди. Але найголовніше лишилось – це сімейна атмосфера в колективі. Завжди внутрішній стан караулу був важливіше всього. Так як ми один за одного відповідаємо. Про важливість командної роботи та відповідальність водія під час виклику говорять і колеги Геннадія. Відділення – це йде 7 чоловік – водій, командир відділення і пожежні рятувальники. Ми друг без друга роботи на автомобілях не можемо. Водій управляє автомобілем, перевозить особовий склад до місця пожежі і працює на насосі. Геннадій згадує, як взимку 2016-го врятували жінку із заметів. Їхала донька до батьків і застряла між сіл в снігах. І в неї була грудна дитина. Вона вже, води в неї вже не було, вона вже топила сніг, щоб покормити дитину. Добратися туди було просто неможливо. І навіть коли, як мені сказав начальник, Гена, ти поїдеш, я кажу, а у мене є вихід, там дитина. І лічному составу я сказав, хто зі мною, сказали всі. Чоловік говорить, не шкодує, що обрав саме цю професію та планує пропрацювати ще як мінімум 30 років. Вікторія Андрушків, Юлія Філімон. Новини на Суспільному. Миколаївщина.